Дніпропетровщина в 2018-му – всеукраїнський лідер за кількістю першокласників. За парти сіли понад 38 тисяч дітлахів. Всі заклади регіону, а їх більше 900, вже приєдналися до проєкту «Нова українська школа». Малеча буде займатися за інноваційною системою через гру та максимальну кількість практичних занять. На святі першого дзвоника вчорашні дошкільнята продемонстрували присутнім не лише жагу до нових знань, а й лідерські якості. Я прийшов до школи чесно, до науки тут візьмусь. Я навчусь писати красно і читати я навчусь. 12-річний шлях світом знань буде непростим, впевнені і вчителі, і батьки першачків. Серед святкових побажань найчастіше лунали слова про дружбу. Я чекаю, що дитину буде в школі комфортно, вона отримає масу позитиву, в хорошому колективі, і помимо знань, вона тут обрете настоящих друзів. Терпіння, щоб радував своїх батьків. Чтобы с интересом он шел в школу, чтобы все у него получалось, чтобы у него было много друзей. Я ожидаю, что мой ребенок будет здесь спокоен, жизнерадостен и здоровый. До середини вересня першокласники займатимуться лише по 3 години на день. Серед головних напрямків – малювання, вірші та різноманітні ігри. Така програма, на думку фахівців, сприятиме якнайшвидшому адаптуванню дітей до нових умов. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.